Ще 25 жовтня у Білгород-Дністровському вімкнули центральне опалення. І в квартирах акерманців вже достатньо тепло та затишно. Так кажуть деякі городяни. Отлично. У нас вчора 25 градусів. Центральне? Да, да. І ви довольні? Як? Звісно, довольні. Нам дуже добре топить. Давно включилось? В останніх днях, десь 27-26 октября. Точно не пам'ятаю. Угу. Нормально, хорошо. І хорошо, да? Тепло? Очень хорошо. Ми по ним міняли єдине, що окна і батареї, що у нас були ще ті совєтські дерев'яні страшні. Зараз отлично. А ось Михайло скаржиться на центральне опалення, адже у їх домівці холодно. Чи отаплюєтесь? Холодно, не холодно? Центральне. Тяжело, слабо, слабо так. Холодно, да? Прохладно. А уже платили за отопление? Не знаю, жена этим занимается. Вы этим не занимаетесь? Да. Я без понятия. Все коммунальные услуги оплачивает жена. Користувачі пічного опалення скаржаться, що купити вугілля зараз доволі дорого. Тому акерманці вимушені економно використовувати паливо, аби вистачило на зиму. Взяли там, ну, буквально тонну угля. Дом, к сожалению, большой, на данный момент, к сожалению. Потому что в прошлом году, позапрошлом даже было намного легче. В этом очень тяжело отапливать. Буквально топлю вот в пятницу, в субботу, в воскресенье приходится тушить, потому что на работу. Дома практически никого нету. И вечером, да. Вечером конвектор включается в комнате. Или всю, все в одну сбиваемся, потому что ну, реально тяжело топить. Ось Віра Михайлівна почала топити вдома лише тиждень тому. До цього часу жінка лише ввечері вмикала електрообігрівач. Та й то ненадовго, аби не накручувати лишніх кіловатів на лічильнику. Дорого, дорого. Якщо б тут не ви стояли б, а стояв би сам Порошенко, я б йому завела б його вдома. Я настільки обіжена, я настільки розстроєна, що за нас, за народ ніхто не думає. Понимаєте, настільки обідно. Я не знаю, як так можна. Я угля не можу купити. Там у мене чуть-чуть з того року залишилося, у мене нету денег. Я не можу купити угля. І кому говорити? Хто за нас думає? Ніхто. Не солодко і деяким з тих городян, хто користується автономним опаленням у багатоквартирних будинках. Так як уголь дорогий, ми ще сидимо в холоді. Неізвісно, коли затопиться. Так що купити 2 тонни угля і субсидії мені не дають. Я ніяк, ну я не знаю, що ми будемо робити взагалі. Одна частина тільки купила угля людей, а всі три – проєкти. Чим ми будемо топитися і як ми будемо виживати в цю зиму, я навіть не знаю. А скільки вот нужно угля, щоб отопити? 2 тонни. От на мою площадь. А на вашу площадь? 2 тонни угля. Я можу купити за цю пенсію. Ось так. Настає зима, і акерманці переймаються про те, як прожити цю холодну пору року. Адже подорожчали тарифи на усі комунальні послуги. Та й тверде паливо теж влітає в копійку. Олена Маливан, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.